Майже новання. Вітаю глядачів ютуб-каналу Львів Медіа. Дякуємо вам за довіру, за те, що ви з нами. Підписуєтеся на наш канал, коментуйте наше відео і ділитеся якісним аналізом від наших експертів. З радістю доєднуємо Євгена Карася, військовослужбовця Збройних сил України, націоналіста. Пане Євгене, слава Україні та моє шанування. Героям слава, доброго дня. Пане Євгене, давайте почнемо обговорювати ситуацію з фронту. З однієї сторони, ми бачимо, що росіяни, попри величезні втрати, просуваються в Донецькій області. А головнокомандувач Сирський виходить в інтерв'ю The Guardian і каже про те, що Україна має план повернення Криму та як вийти на кордони 91-го року. І тут, знаєте, таке питання, як нам в Крим зайти, якщо ми зараз в Донецьку наступ не можемо зупинити? Чи ми вже так дуже згущуємо фарби? Ну, ми ж не знаємо, знову ж таки, звідки у нас зараз проблеми були. Проблеми були невдачі контрнаступу 23-го року з постачанням зброї. І, як оцінюють там журналісти, експерти, точаться там баталії по тому, да, як було структуровано Збройні Сили України. Відповідно, з цього ми розуміємо, наприклад, щоб не було помилок, або не то, щоб помилок, або десь і помилок, а десь не було невтішних результатів 23-го року, то треба зброя, треба інша якби форма організації застосування сил. Відповідно, зброю, в яких межах ми будемо отримувати, що прийде або що буде розгорнуто, тут має повний обсяг інформації лише Главком. Так само стосовно застосування сил, планування цих операцій, це теж в його волі. Тому у нього є те бачення, яке він висловлює. Може, це в тому числі використовується якийсь момент для на ворога, теж для психологічного впливу. Ми цього не знаємо. Ну, Главком точно не та людина, який десь кидає слова на вітер. Однозначно, якісь розрахунки у них ідеї є. Стосовно ж того, що ми, звичайно, як населення і військові, ми там да, пригнічені тим, що зараз у ворога є там певні результати, а ми не можемо зараз десь наступати, але це ж ми оцінюємо з нашого рівня. На рівні, якби, вищого командування, і коли почалися бої за Київ, то у всіх була паніка, але командування розуміло перспективи, які потім довелося реалізувати. Тому війна це, скажімо, дуже така складна. Шахмати з елементами тригонометрії, і тут, скажімо, дуже багато факторів, крім того, що політичних. Наприклад, ми розуміємо, якою є умова, ну так, на розкидку, прогноз того, щоб ми дійшли до Криму. Да, це, наприклад, якась внутрішня дестабілізація Росії. Але це, скоріше, є профілем да, головного управління розвідки, подібні процеси, або служби зовнішньої розвідки. Але на це не можна покладатися в плануванні там, операцій. Але, да, наприклад, внутрішня дестабілізація, нестача десь озброєнь, нестача військ, постачання нам певних озброєнь, розгортання якихось нових речей в нас, зміни якісь оргштатні, можливо, це передбачає. Тобто тут дуже багато речей, нам навскідку не можна так судити просто. Типу, ой, ми зараз не можемо наступати, і куди нам там щось там мріяти про Крим. Знову ж таки, Крим це є певна вразлива точка, тому що ми знаємо. Я процитую вас в нашому попередньому інтерв'ю. Ви сказали нам на платформі Львів Медіа, що Крим це розв'язання цієї війни. В тому числі, тому що це психологічний буде для Путіна дуже великий кошмар і провал його політики. Але ми розуміємо, що, от, як казав генерал Малюк, сполучення Криму по Кримському мосту, воно практично не відбувається саме армійська логіка. Це використовуються човни або використовуються залізничні дороги, коли вони розгорнули да, Ростов, Маріуполь і далі на Крим. Розуміємо, що Кримський міст, він в будь-якому випадку, якщо навіть зараз не функціонує, його можна вивести з ладу, особливо, якщо, наприклад, американці дадуть добро на застосування атакамців, да, тоді Кримський міст перестане виконувати повністю свої ці функції, логістичні, в тому числі за цивільного населення. Морське сполучення, ми всі бачили це новини, не треба нікому пояснювати, які було втоплено. Російські кораблі знову ж таки Чорноморський флот був перебазований в Новоросійський і подалі з Криму. І лишається сухопутна артерія. Сухопутна артерія це вже питання да, великої операції, і в 23-му році ми її не змогли зробити, але з огляду на вище зазначені речі, які можуть бути змінені. То перерізати, от навіть зараз там розуміємо, що Новопрокопівку ми там відійшли, і зараз були там бої за Роботіно. Я ж не пригадую, чи зараз воно там є зараз ситуація. Але там до узбережжя Азовського моря невелика дистанція, мовно кажучи, да, це десь кілометрів буде там 60. Але зараз про це не йдеться. Але що може бути в майбутньому і які розклади, само собою, ну у всіх настрій зараз такий не райдужний вже без.
цих оцінок, що ми зможемо заразити до Азовського моря. Але це тому, що ми оцінюємо ситуацію станом зараз, ми не розуміємо, що є в планах, що є в засобах. А військово-морських сил сказали, що Росія вивела свої кораблі з Азовського моря. І мені подобається оцей жарт, коли кажуть, що російських кораблів немає в Чорному морі, і тут відповідь: а ви на дно дивилися? На дні достатньо, тому мені цей жарт дуже імпонує, і на дні хочу побачити і кримські міста, але от з того, що зараз пишуть колеги з Кримреалії, за їхньою інформацією, росіяни почали будувати якісь укріплення навколо цього, цієї незаконної споруди, яка лишня в наших водах, тому що вони прекрасно розуміють, що знищення Кримського моста – це повне відрізання тимчасово окупованого півострова Крим, зважаючи на то, яку ми системну роботу проводили там, знищуючи їхні протиповітряні комплекси та взагалі бази радіолокаційного зв'язку, що є мега важливо. І Сирський теж розуміє і говорить про те, очевидно, та, що знищення Кримського моста – це, можна сказати, завершальний акорд у фазі по звільненню півострова Крим. Пане Євгене, на вашу думку, коли розпочнеться, а ми точно знаємо, що розпочнеться, ну, принаймні я в це вірю, звільнення півострову Крим, це може спричинити політичні заворушення в самій Москві? Якщо будуть бої за Крим, це буде провал російської операції, тому що мається на увазі навіть не 22-го року, а 2014-го року. Це дуже буде для них важка психологічна ситуація. І я думаю, да, поразка в Криму. Ну, по-перше, поразка в Криму, да, це ж ми розуміємо, розгортаємо це явище. Це буде означати, що росіяни не можуть діяти певну кількість резервів достатньо, аби там зупинити нашу там операцію. Це значить, що у них проблеми на інших ділянках. Значить, що ми там досягли або паритету якусь по озброєннях, або перевагу там по технологіях. Це значить, що у нас, да, проблеми з комплектацією військ, скажімо, хоча б не більше, ніж у росіян. І це значить, що вони не можуть належним чином забезпечити це кримське угрупування. Тобто це цілком буде стверджувати, що оця от об'єднана група військ по Південно-Східному театру військових дій, як вони, ну, це війська, які залучені для війни в Україні, що вони не спроможні, якби, да, захистити вже Крим. Це не може бути так, що десь у них все супер, а в Криму у них погано. Це комплексна, якби, ідеоцінка. Тому, якщо, ну, да, це такий маркер. Тобто Крим – це вишенка на торті. Умовно кажучи, якщо ми доберемося до цієї вишенки, це значить, що вже тортик наш. Зараз прогнозувати якийсь час, щось куди, ну, складно, тому що поки що ми перебуваємо більше в канві підготовки до цього миру, який з усіх сторін якби лунає. В той же час ми розуміємо, що, можливо, його і не буде. І якщо його не буде, це в умовах Росія переоцінить власні спроможності. І тоді, як показова порка вже кремлівського режиму, можливо, Захід дасть нам достатньо зброї, а з нашого боку треба буде зробити достатні зміни всередині армії і держави. І ми тоді проведемо цю операцію, а це тоді спричинить величезні глибокі політичні наслідки всередині Росії. А на вашу думку, Росія станом на зараз зацікавлена в цих мирних переговорах? Ну, як не крути, попри шалені їхні втрати, в цьому ж інтерв'ю The Guardian головнокомандувач говорить про те, що їхні втрати втричі, а на деяких напрямках в рази більше, ніж наші, до переговорів. Як не крути, метр за метр вони все-таки здобувають відвойовують, захоплюють нашу землю, і незважаючи попри величезні втрати. Два моменти. Перший, іти метр за метром вони можуть дорогою ціною. І ця ціна вдавалась їм, поки не було ще F-16-х. Неважливо, наскільки вони крутими будуть, тому що, ми розуміємо, там не треба теж їх переоцінювати, що якась суперзброя буде, тепер знову ж таки протягнути до цього тут. Але вони будуть. Це було в умовах нестачі у нас особового складу, тому що нас дуже пізно проголосували закон про мобілізацію. Це було в умовах до того, як розгорнуться в нас сили безпілотних систем, зараз як окремий рідвіст, який теж додасть тут нам спроможностей. І це було до того, як Захід вирішив проблему снарядного голоду у нас. Тому ми втрачали територію, тому що просто була велика халепа з озброєнням і з особовим складом. Ну, немає чим воювати, ніким, нічим. В усіх масштабах, скажімо, щоб достатньо було кількість, тому само собою будемо щось втрачати. Росіяни не мають ілюзії, що ця ситуація не буде тривати вічно. Більше того, вона вже міняється в іншу сторону, поставки зброї подібні і людей. Зараз ж вже скоро поступлять війська, да, ті люди їх будуть мобілізовані, там, травень і так далі. Маєте увазі не тільки просто навіть там без ЗВП пройшли базу військову підготовку, там і ВОЗ-100, а й ті, хто пройшов ще профільну підготовку, там артилеристи, там
офіцери, десь там водії, там і так далі, ну, спеціальності по зброях, якісь складних системах, це все почне насичувати скоро війська. І тому це і в цих умовах росіяни наступають. Всі ж дивляться ситуацію в командуванні і нашому, і ворожому, не станом на те, що є зараз, а те, що буде через 2 місяці, через буде 3 місяці. Другий важливий момент. Мобілізація в Росії, вона не може бути, і це теж яскравий маркер внутрішньої проблематики. Вони не можуть провести мобілізацію, вони не проводять мобілізацію. На осінь їхні чмобіки, частично мобілізовані, вони вже там анонсували ще весною, що будуть дуже незадоволені, що вже воюють там другий рік, а де демобілізація, що таке, чому ми робимо, чому інших не залучать. Але не знаю, у нас немає демобілізації. У нас теж частково є військовослужбовці, які цим незадоволені. Да, але у нас трошки інша ситуація. У нас, розумієш, якщо ти демобілізуєшся, а ворог прийде в Черкаси або Житомир, або Одесу, то ну якби придеться вертатися воювати в значних інших умовах. Якомусь алкоголіку з Кемерова. Росія та большая, та дурна, чого-то я та довжен. Тобто це у них трошки інакше працює. Плюс, знову ж таки, тоталітарні режими, вони більш вразливі до бунтів. І ми бачили, що ставалося, коли була захват Пригожина. І, знову ж таки, дуже багато бенефіціарів з повалення або заміни Путіна на когось іншого. Тому тут він вразливий. Ми маємо факт. Вони не проводять мобілізацію, хоча це їм треба. Вони залучають людей. Вони в чіткову рекламу ставлять в Латинській Америці росіяни, щоб залучати вже людей з Латинської Америки, тому що раніше вони їхали в Україну, зараз вони пробують звідти тягнуть. Тягнуть з Непала, тягнуть якусь країн там Африки. Це не стверджує про те, що в них все добре. Другий момент, в Москві вже підвищили єдиноразову виплату для тих, хто мобілізується на службу або там контракт підписує Збройні Сили Російської Федерації, то в Москві зараз виплачують вже відразу 1020 якби людині, яка йде на службу. Вони завалюють їх грошима для цієї публіки, це, скажімо, ну, це серйозні якби кошти. І все одно не вистачає людей для поповнення, розгортання угрупування їхнього, тому що втрати їхні ростуть. Травень місяць був абсолютно рекордом по кількості втрат Російської Федерації за час повномасштабного вторгнення. Червень місяць десь, по-моєму, на другому місці. Да, липень, може, не буде там на другому чи на третьому місці, але все одно це надзвичайно великі втрати. Вони практично закривають те число, от там, условно, що теж називають там контрактниками. Це ті, хто вони просто мобілізують, вони змушують підписувати контракт, заманюють на службу. Вони ледве перекривають свої втрати від війни. Так це ми кажемо про особовий склад. Про техніку. Ми бачимо знову ж таки публічні оцінки, коли почалась харківська операція, на північ було задіяно тоді цей 11-й 44-й армійський корпуса, 44-й взагалі тільки формувався на фінляндському напрямку, але його вже кинули в бой. Він мав тільки зараз тільки до осені добути повної комплектації, хоч якусь боєготовності. Його вже кинули в бой, і вони воювали хреново. Ми мали там свої проблеми, ми не кажемо, що у нас все добре, але ми мали свої проблеми, але від начала ті солдати, що були на Харкові, і що низька якість підготовки багатьох солдатів, низька якість управління, тобто це вже було нове, свіже і неефективне. До чого я кажу? От коли вони задіяли 44-й корпус, то фінська розвідка і країни НАТО сказали, що спутниками подивились, так всі бази вже там от на цьому фінляндському напрямку опустіли. Більше того, вони ще аналізували бази зберігання зброї і ППД військової частини десь там під Москвою, теж все пустенько. Тобто реально з технікою, з людьми в Росії теж великі проблеми. Тому це, що вони зараз беруть кілометр за кілометром, звичайно, ну нам зараз дуже важко. Але це не значить те, що ситуація при зміні оцих от речей, постачання зброї і політичній ситуації, що вона для росіян буде такою позитивною, вона точно буде не позитивною. Зараз час грав на них попередні місяці, а зараз він грає точно на нас. Тобто ви погоджуєтеся з тим, що сказав командувач Нацгвардії України Півненко, що через місяць-півтора Росія стане в оборону. Ну, я так підозрюю, що це пов'язано з тим, що в них будуть проблеми. І з особовим складом, і зброєнням, і від нас. Я не володію повною картиною, я бачу по таких низьких ознак і по різних от речах, з чого складається картина. Тому що, знову ж таки, може у них же теж щось може статися, якісь там нові постачання зброї, ще щось там, і вони собі теж не йдуть, вони ж сидять на місці. Але те, що для них найкращий був час, от, я думаю, в 24-му році, це от перше півріччя, я думаю, це точно. Тому що, ну, зараз ми бачимо постійні новини, там, пішли снаряди, там, очікуємо авіацію, питаються людей. А в Росії ми бачимо, що пішли Т-62 вже як основний танк наступу, і живе лише там більш старі раритетні зразки. Це частіше тягнуть якісь червонокнижні, там поштучні екземпляри озброєння, що вони застосовують. На Часовому Ярі вони застосовували для обстрілів ракетна система залпового вогню, там такий цікавий просто мутант,
на базу там просто тягача, поставлені з якоїсь корабельної системи, ракетна система, яка б'є дуже далеко, там 5 кілометрів. Ну, це от чудо, і невідомо, що за якою точністю воно б'є. Воно все одно б'є, стріляє, воно небезпечне для життя, але ясно, що підтягувати ракетну систему заповнення на 5 кілометрів, тому що інших нема. Це все не ізобілія. Бачили ці от буксировані гармати, взагалі вже таке дивне, скоро воно буде виглядати просто. Я думав, це відео якихось хусітів чи з Ємена. Як ви бачите цю гармату, і там ще якісь таржики вони тримають, чи якісь якут. Я думав, що це якийсь десь Афганістан чи десь, а потім це російська армія. Тобто реально, ну це все точні ознаки. Знаєш, у них не залишилось Т-90, там авіація і так далі. Це все у них якби присутнє. Але велика війна, велика кількість зброї. І вже на багатьох ділянках ми бачимо, що окрім того, що в принципі комплектація по техніці і засобах там ураження завжди нештатна, завжди дуже незначна, вони серйозно відстають. Мабуть, може гірше тільки у нас. Я не знаю, як у нас там по стані техніки, але ми до цього звикли. А росіяни, це для них от новинка, що весь час стає менше, менше, менше. От бригада, яка реально не мотобригада, не механізована бригада, а по суті якась вже стрілкова бригада. І у них з того напрямку просто менше озброєння, а другий момент, що якість цієї зброї сильно падає. Ну так, ми пригадуємо, коли там Пригожин писав у ці відео з Бахмута, що як він, Шойгу, де снаряди? А якщо там взяти по статистиці, скільки він їх використовував, просто це для нас було не то, що в плані розкоші, а чогось недосяжного. Тому так, вони привикли жити, що називається, воювати, так скажімо, на широку ногу, як би нам не було тяжко. І ремарочка ще, Пригожин, це, до речі, дуже гарна така ілюстрація. Пригожин нарікав на те, що не дають снаряди. В той же час, насправді, снарядів йому давали більше, чим іншим, просто настільки він хотів. І в той момент, коли Пригожин штурмував Бахмут, використовуючи зеки, використовуючи авіацію, використовуючи снаряди, використовуючи великі фінансові ресурси, більш значну штатну структуру, тобто в ЧВК Вагнера, як не армійська структура, було багато якби нововведень і таких цікавих структурних рішень, які реально підвищили ефективність, це була небезпечна структура, то в цей момент перший і другий армійські корпуса 8-ї армії Росії, це те, що я називаю племена Домбабве і Мумбабве. Вони ж, коли за Бахмут були війна, там ЧВК Вагнера середа не хватає, а на флангах та оці от жителі Донбаса, їх просто швали на убой, тому що не хватало ні дронів, ні артилерії, нічого, їх швали на убой, вони відтягували війська від Вагнера, і у них на це була дуже велика образа на Пригожина, тому що він каже, що йому щось не вистачає, він каже, так, у нас взагалі нам нічого не дають, але нас змушують йти в атаку, щоб ти взяв Бахмут. І про це зазначав, до речі, от цей блогер сержант Морозов, який пізніше теж застрелився через те, що Шойгу не йде в відставку. Гарно, гарне закінчення життя. Пане Євгене, але якщо так, знаєте, ну ми аналізуємо ситуацію станом на зараз, бо війна – це факторів дуже багато змінних, і війна – це мистецтво оману, але як ви бачите, станом на зараз, Росія має шанси прискорити свій наступ, зважаючи на те, що в них немає там озброєння, що вони там, і я бачила фотографії, як на велоскутерах і на оцих електричних самокатах біля Часового Яру пересуваються, більше кинути людського ресурсу, взяти вже до кінця Донецьку-Луганську області і тоді сказати, ну все, давайте, ми готові домовлятися, це наше, а далі поторгуємося. Якщо не помиляю, Луганська область вже повністю окупована, Донецьку область до кінця 24-го року, я думаю, вони дати не зможуть. Якщо ми беремо про агломерацію Краматорськ-Слов'янськ, це величезна якби частина Донецької області, я думаю, в 24-му році це неможливо, з огляду на ті, які я описував, що це буде мітитися більше в нашу сторону. Стосовно, там, зараз ми, ну, ми розуміли, що після от Авдіївки та Часового Яру у них буде напрямок Торецьк, Нью-Йорк, і там вже зараз бої і йдуть. Тобто ці міста, мабуть, під великою загрозою, але про повну окупацію Донецької області в 24-му році, я думаю, не йдеться, ну, немає такої спроможності по силах. Знову ж таки, звернемо увагу, для того, щоб продовжувати наступальну операцію в Харківській області, яка у них не добилася вагомих результатів, ні про які там йдемо на околицю Харкова, взагалі вже ми бачимо, не йдеться. Так от для того, щоб продовжувати цю операцію, вони перекинули з напрямку Херсона 810-ту бригаду морської піхоти, яка воювала тоді на Кримках, і перекинули, якщо не помиляюсь, чи 104-ту десантну дивізію. Коротше, перекидають вони війська, аж хрін знає звідки, на харківський напрямок, тому що там оці згадані мною вже Кенінгсбергські і Карельські корпуса,
вони не змогли виконати задачу, і оці всі там якісь розсипом були там сили спецназів різних їхніх, не змогли виконати задачу, доводиться залучати вже десантіка, морпіка, все у них являється високопідготовленими військами, попри там великі втрати, все одно там кращі рівень підготовки і комплектованості. І для Харкова виходить, грубо кажучи, прислали варягів з інших груп військ. Тому про те, що вони могли зараз дістати як десь там чортик з табакерки, якісь раптово там 20 тисяч військ, і кудись їх кинути на Донецький напрямок, там Покровськ чи там Часов'яр, я думаю, про це зараз взагалі дається, немає цих військ, у них взагалі складна ситуація. Ну, скажімо, ми навіть бачимо от Запорізький фронт і Серебрянський там ліс на Луганщині, то навіть там вони зараз, коли тривають активні дії на Донеччині і на Харківщині, туди вони не можуть перекинути значну кількість військ, щоб там ну, суттєво якось ускладити обстановку. Це, звичайно, там все одно вони пробують, вони всюди мацають, вони шукають такі ділянки, але у росіян зараз теж дуже неахті ситуація з резервами. Сподіваємося, так і буде далі. І не буде і в них ситуація вау взагалі ніде на жодному з напрямків. Але ну, вони ж зацікавлені в тому, аби відкрити ще якийсь напрямок, аби розтягнути наші сили. І частково те, що вони зараз, ну і Харківський напрямок, і те, що вони зараз там якісь, оце, як ви казали, ці племена підтягують. І це аби розтягнути нас, розосередити нас. І знаєте, є така в суспільстві думка, аби відтягнути нас від чогось надважливого. Наша увага. Ну, харківська операція, мені здається, все-таки була невдала для них авантюра. Однозначно не відтягнула якусь чесну віць для того, щоб нас, наших, ми не зосередились резерви на Донбасі, але є, ну, знову ж таки, відгризли невеликі шматки території, да, зруйнувала місто Волчанськ. Але не добилися значних результатів і понесли великі втрати от у цих військ, які ще були не до кінця боєготовими, як цей фінляндський от корпус. І я думаю, що в цілому це провальна була. Просто що ну, вони так не оцінюють провальне-провальне. Вони думають, так, окей, тут не вийшло, все одно там воюємо далі, тобто ну. Але харківська операція, ну, попри залучені сили, десь скільки там було задіяно, 2030 військ, ну, вони досягли скромних результатів, попри те, що у нас там були наші проблеми, які ми там всі вже знаємо, що там відбулося, там замінили командувача групи військ, не групи, от у Харків, Рава Драпатова. Але вони не добилися вагомих результатів, і я думаю, що ну, все, що у них є в планах, це зараз відгризти тут Донбас, для того, щоб на переговорах торгуватися, що Донбас, Луганщина, типу за Росією лишається, а Запоріжжя, Херсон там, можливо, там віддають вони Україні, якщо ми там спроможемося добитися подібної міжнародної позиції, або почнемо міняти ситуацію на полі бою на нашу користь. Тут, до речі, як я вам згадував, що хочеться людям нагадати, що в цю суботу у Львові в 13.00 буде публічна відкрита зустріч з командуванням сил безпілотних систем. Можливо, прибуде особисто командувач Вадим Сухаревський і дасть відповідь всім людям, які хочуть поступити. Сили безпілотних систем – це новий рід військ, мабуть, вперше в світі створений з часів авіації. І це так звані дронові війська, наземні, повітряні, водні. Дуже багато чого цікавого буде і на воді, і на землі, і в повітрі. Вадим Сухаревський – це полковник, який кадровий військовий, але дуже нетривіальна сильна особистість. Він сам особисто в своїх бригадах реалізовував дуже багато технологічних новинок ще задовго до повномасштабного вторгнення. Це дуже сильна фігура, і я переконаний, що ті люди, які зараз поступлять в сили безпілотних систем, вони долучаться до створення чогось нового великого. Важливий момент, да, для всіх людей, що сили безпілотних систем мають власну учбові центри. Відповідно, якщо ви поступаєте сюди, ви потрапляєте тільки в сили безпілотних систем. Ви не потрапите в десантники, там морську піхоту, ССО. Тобто це є власний учбовий центр, і він відправляє вас тільки в безпілотні системи. І для всіх, хто ще має якби азар в душі, то це дуже хороша нагода, тому що це новий рід військ, дуже багато вільних посад, всіх абсолютно профілів. І це технологічні війська, і це дуже толковий командувач. Ви можете прийти от в суботу, записатись. СБС армії загулі сили безпілотних систем, і там є реформа реєстрації, і просто командувач, який особисто кожному дає відповідь на всі питання стосовно служби і безпілотних систем. Тому я запрошую всіх на західній Україні. Можете приїхати у Львів в суботу, буде дуже цікаво.
Я підозрюю, що значна частина наших глядачів слідкує за соціальними мережами і Євгена Карася. І якщо я не помиляюся, ви теж розміщали анонс цієї події, форму реєстрації можете знайти і на сторінках нашого гостя. Але я закликаю цікавитися, долучатися і отримувати відповіді на багато питань, тому що, знаєте, інколи здається, що всі хочуть, якщо там служити у війську, то стати саме дрончиками, вибачте за таке формулювання. Так от, маєте можливість дізнатися, що це і з чим це їдять, якщо так можна висловитися. Я просто тільки дам інформацію, що, от, наприклад, часів яр вдається стримувати масовані штурми росіян завдяки філігранній роботі наших військовослужбовців та їхніх безпілотних систем. Безпілотників, якими вони користуються, не відкидаємо заслуги і піхоти, яка там стоїть, але безпілотники сьогодні рятують тисячі життів і ваші домівки в тому числі. Тому теж дуже закликаю доєднатися до цього заходу. І, пане Євгене, якщо ще можна, давайте кілька слів про безпілотники. Розкажемо, хто ще не знає, хто ще не в курсі, наскільки один безпілотник може завдати шкоди росіянам? Ну, це який безпілотник, дивлячись різного. Ну, давайте так, розвідувальні не беремо, бо зрозуміємо їхню функцію знайти, вичислити, передати координати, а от насправді про ударні. Мені здається, що всі би хотіли цим займатися. Зараз на враження саме безпілотними системами повітряними припадає добових так оцінки від посадових військових до, наприклад, з Тарасом Шевчуком десь місяця тому. От на дронові системи припадає десь добових уражень противника. Ну, різні там оцінки, хтось взагалі каже під 80, десь, я так думаю, можна зійтися на самій нижній межі, це 65, зазвичай каже 70% уражень. Відповідно, що це значить? Це значить, що, по-перше, цих уражень так багато, тому що менше інших засобів. Снарядів, протитанкових ракетних комплексів і подібних інших там систем ракетних. Тому дрони ми просто заміняємо. А другий момент, що дрони це ефективно, це смертельно, і дрони ми можемо робити більше, робити бойову частину, робити самі дрони, розробляти нові дрони, розробляти на них там нову прошивку, нові там частоти, нові антени зв'язку. І тому це дуже ефективна зброя, яка, можливо, допомагає нам зараз якраз цих півроку, поки не було снарядів і поки була нестача людей, дрони допомогли дуже сильно, аби лінія фронту не посипалася і дотримувалася до цього часу, поки зараз будуть розвиватися уже, скажімо, там по-новому застосування снарядів, по-новому застосування там піхоти. Тому дрони це дуже важливий, скажімо, засіб. Він не відміняє, він ніколи собою не замінить нічого іншого, це лише допоміжна зброя. Але треба розуміти, що без піхоти не буде нічого, тому що піхота може і не вражати противника, тому що просто до них не добіг. Але якщо немає піхоти, то тоді не буде стояти земля. Тобто піхота може і не буде знищити цього противника, тому що їхні засоби ураження там стрілецькі не будуть добивати, а буде противника вражати, скажімо, там десь там танки з закритих позицій, чи там ракетні системи, чи обстріли там артилерії, чи дрони. Але ми розуміємо, що все одно противник нам падає на піхоту, яка стоїть на землі. Тому це та якби сама складна робота, але якщо брати аспект ураження противника, да, на дрони зараз припадає точно більше 60% уражень на день. А в деяких бригадах взагалі не припадало там точно по 80, за деякі дні так точно. От. Причому я аналізував різні бригади, від там єгерських, Нацгвардії, сухопутки. Реально, да, дрони несуть смерть сина собаками, це дуже приємно. І дрони зробили те, що не зробив надпис «Груз-200» на Росії. Тому що, незважаючи на численні тіла, які приїжджають на Росію після участі в так званій СВО, лише дрони, які уражали енергетичні об'єкти Російської Федерації, змусили росіян вийти на протести, тому що світа нет, тепла нет, і знову буде зима. Так, да, це, до речі, тут важливий момент, якщо ми беремо тактичного або оперативного рівня, да, там, від там, нуля там, до 60 кілометрів вглиб ураження дронами, розвідку дронами, це одне питання. Зовсім інший розклад, це так званий deep strike, ураження глибинних цілей в Росії або Криму. І тут це просто стала зброєю, яка дуже сильно має психологічне значення.
і дуже сильне має, може мати, і політичне, і військове значення для нас цієї війни. І ці ураження однозначно їх буде більше, вони будуть потужніші, дистанція вже скоро, я не знаю, скоро поверне. Тільки там та Росія, вона вдова, певно, Владивостока не давити, ну поки що. От, ну, складається але... враження, що от-от. Так, да, масштаби уражень, тобто реально вже, я так розумію, в якомусь там Єкатеринбургу ми вже скоро будемо бити дронами. Ну це дуже серйозно, це справді круто, і питання стоїть лише масштабу. Тому це не дешево, це складно. Ну, ми розуміємо, да, якщо ви якийсь день Єкатеринбурзький, цей Уралвагонзавод, прилетить, не знаю, там 200 дронів і просто зруйнують процес відновлення танків там Т-62 і цих там Т-72, ну це буде якась така подія, прям уже, я не знаю, ну реально це як, мабуть, не знаю, якийсь там перший виліт там авіації, коли щось там бомбардує. Довальник відбомбився, це дуже буде серйозне явище. Ці ураження по Росії, це те, що дає задоволення, не просто це ефективно, а це от реально те, що той guilty pleasure, який кожен з нас може собі дозволити мати навіть зараз в складних обставинах, да, коли у нас тріщить якби дуже важко фронту на Донеччині, але в той же час, як прилетіло, як десь залетіло там Казань, Ростов, світла немає, авіабазу ударило, завод зарвало. Це дуже круто, і це от нелінійний такий відповідь Сил оборони України на ворогу, що ми його будемо бити. І послух в тих місцях і ключовий момент теж от, удари дітрайка по Росії, вони показують дуже важливий фактор ППО. Тобто нібито Росія, ППО, багато панцирі, тори, да-да-да, але їх реально для от наших дронів не буде ніколи достатньо. Тому що це треба просто настільки їх багато мати, цих комплексів. А на це впливають санкції, на це впливають те, що їх вбивають на лінії фронту. І тому такої концентрації в Росії, в принципі, не може бути. І не можна, в принципі, захистити ці місця, плюс ще військові бази і так далі. І тому от глибинні ураження по Росії прикриють вони на всю енергетику, ну, припустимо, не знаю, там, хтось їм там передуть, там, китайці якісь, наприклад, прикриють цю енергетику, все одно буде все горіти. Будемо бити по якихось промислових об'єктах, по якихось там інших точках, наукових інститутах і так далі, тому що нереально просто всю Росію прикрити. Не що всю Росію, а навіть ну, європейську частину Рашки нереально прикрити ППО проти дронів, тому що це ну, нічого не зміниться. Великі масштаби, да. А ще велика кількість дач Путіна, на які він забирає ППО з фронту, та й слава Богу. Пане Євгене, ми вже з вами частково в нашій розмові сьогоднішній говорили і про переговори, і про те, що хоче Росія, які області, чим вона буде торгуватися. І тут просто в Україні останнім часом з'являється соціологія різна на ці теми, як цивільні до цього ставляться. І з однієї сторони, десь можна зрозуміти, що на третьому році повномасштабного вторгнення і те, що у нас війна триває з 14-го року на 10-му році, десь суспільство вже ніби і хоче завершення війни шляхом миру і поступитися територіями, але чи гарантує оце загодовування дикого звіра, коли він голодний і має бажання на весь шмат? Ну, по миру, наскільки я розумію, це є консенсус зараз кількох сторін. Першим є Китай, далі США, далі Євросоюз і сама Росія. Сама Росія хоче, ми вже озвучили причини, не настільки все райдужна. Нам, причому, глядачі більшість не повірять, кажуть, да ні, їх вони там безкінечні кількість танків, тому що ну, вони не розуміють, що на сховищах російської бронетехніки відбувається, скільки з неї можна відновити, скільки вже наскільки вони спустили. Ну, все одно люди не повірять нам, але я все одно це буду казати. От, тому що ну, я бачу, що не така вона безкінечна і не така вона от, там, мощна. Їх вони ж теж роблять Росія, так само теж дрони розвиваються, і ударні системи, вони ж теж досконалюються. Але, скажімо, от, по тій класіці, безкінечна кількість солдатів та безкінечна кількість танків цього немає. Тому Росіюшка хоче миру, плюс ми розуміємо економічна ситуація і внутрішня, і так далі, і так далі. У Китаю, зрозуміло, є свої задачі, і Росія, очевидно, це не входить. Не кажучи про те, що війна в Україні, цей наступ повномасштабки, він перерізав плани Китаю по розгортанню великого шовкового шляху і заходу на ринки Європи, витіснення звідти Штатів як номер один торгівельного партнера, тому китайці, думаю, теж мають своє бачення. Плюс китайці неодноразово висловлювали дуже різкі такі якісь зміни соціальні, коли вони там то перейменують міста на Далекому Сході, російські, там, якщо це китайські міста, вони десь там якісь уроки історії по цьому йдуть. Тобто Китай однозначно ніколи не відмовився і не відмовляється навіть зараз і вести таку плавну підготовку до того, що якщо раз щось станеться, то вони теж підтримують ці території. От. Тому Китай своя гра, він не друг Росії, він, скажімо, союзник, але в складній дуже грі. І якщо, наприклад, доб'ються перемир'я, то не ясно, що як буде далі Китай там відігравати себе стосовно Росії. США, Європа,
вони, в принципі, не хочуть підштовхнути Росію в руки Китаю, тому вони нам дають недобагато зброї, недостатньо, але нас не кинуть, щоб Росія не перемогла, тому що це буде поразка, як у тому числі, там, для нас, як союзника Західного світу. І плюс, всі бачать, що на землі ситуація вперлась такий вухий крут, але в Росії, але це для нас вухий крут, бо ми в обороні, ну, ми воюємо, нам все одно, нема куди діватися. А для Росії значно складніша ситуація, і цим хоче скористатись Захід, що, дивіться, Росія, очевидно, будуть вимагати від них якогось поступу, відведення десь військ, в яких, може, територіях. Ну, найгірший формат для нас – це заморозка просто по лінії розмежування. І будуть Росію тиснути, що дадуть там зараз достатньо велику кількість зброї, і, можливо, тоді станеться те, про що каже головнокомандувач Сирський, да, що тоді, при такому наповненні зброєю, при таких проблемах Росії, які ми вже всього озвучили, можуть бути різні чудеса, як саме на зараз ми оцінювали їх. Тому Захід має вплив на Росію, як можна з ними в цьому мирі домовитися. Але, звичайно, Росія так само не буде тут простим учасником переговорів, вони будуть витискати своє. І тому ми вже бачимо, лунає часто з уст нашого президента про те, що можливі там різні будуть формати перемовин там, і так далі. Зокрема, нещодавно була заява його, коли він в Ватикан приїхав. Тому да, чи Ватикан приїхав, чи була з участь кимось Ватикана, ну, суть тому, що з представниками Ватикану в бесіді, то да, цей мир, судячи цього, назріває, але його може не бути. Знову ж таки, багато чого покаже, що якою буде позиція Трампа, коли він переможе на виборах, якщо він переможе, а якщо не переможе, яка буде позиція демократів по війні в Україні, яка буде позиція Росії, коли зараз буде змінена по полі бою. Тому багато що може зірвати цей процес, але він не ілюзорно, ми зараз бачимо, наближається з усіх от медійних майданчиків, це звучить. А вас не лякає соціологічні настрої українців? Ну, про те, що це говорять, зокрема, соціологи. Ну, я з вашого дозволу, я мушу це зачитати. Йдеться про опитування Київського міжнародного інституту соціології. За їхніми даними, 55% українців проти територіальних поступок, а 32% українців заради миру. І це соціологічне дослідження було проведено з 16 по 22 травня і з 20 по 25 червня 24-го року. КМІС, так скорочено, Київський міжнародний інститут соціології, вже не вперше проводить таке соціологічне опитування. І за їхнім аналізом, частка тих, які брали участь в соціологічному опитуванні, щороку збільшується в тяглості до того, що готові на певні територіальні поступки, аби закінчилася війна, настав мир. Вони в останньому соціологічному дослідженні запропонували українцям такі, можна сказати, три варіанти, на які готові піти українці, аби закінчилася війна. І найбільш популярний за версією соціологічного опитування те, що Україна вступає в ЄС і НАТО, повертає повністю контроль над Херсонською та Запорізькою областю. Росія натомість контролює Донецьку, Луганську та тимчасово окупований півострів Крим, тобто забирає. То, що я чув, якраз головною точкою для перемовин, це є нейтральний статус України. І НАТО неодноразово заявляло, що десь там ми йдемо. Я думаю, що про НАТО, військовий альянс, то не зміниться зараз ця ситуація, можна забути на значну кількість часу. Євросоюз, можливо, так. Враховуючи, що там панують теж розгортати зараз, вводять посаду, по-моєму, якогось там воєнного комісара, будуть дуже сильно реформувати сектор оборони. І хтось з воєначальників, якщо не помиляюсь, Німеччини на днях заявив, що там через 5-8 років Росія буде спроможна наступати на Європу. Це внутрішня, я думаю, європейська ріпсошка, яка розрахована на те, щоб громадян Європи змушувати думати про те, що необхідно нарощувати обороноздатність і так далі європейських сил. Тому, може, Євросоюз для нас буде теж певною такою заміною НАТО в гарантіях безпеки, але побачимо, поки що це складно про це говорити. Стосовно українців, ну тут все просто, не вдався 23-й рік контрнаступ, йде мобілізація, страшно, а Росія далі якби повзе, а вже втомились, ну і тому настрої падають, вже думають, ну давайте зміримося. Ми демократія, в цьому плюс. Це в Путіна, якщо б у нього було 60% населення, не хотіли продовження СВО, от в диктатурах це реально проблеми, тому що тоді можуть з'явитись інші там маленькі диктаторішки і старшу диктаторішку десь в калошках там,
безлічних церемоній в цей поцепить полоні. А при демократії, да може хоч половина українців вже капітулювати, ми будемо далі воювати, якщо є така воля військового командування, збройних сил і наших союзників, якщо не постачають. Тобто демократія в цьому плані насправді значно гучніша, тому я цих цифр не боюся, що десь там 30% вже думають, так давайте якось там віддамо той Донбас, і хай воно буде жити. Ну, люди в депресії, людям важко, це нормально. Пане Євгене, не можу вас не запитати, тому що цікаво почути вашу думку стосовно вбивства мовознавиці колишньої народної депутатки Ірини Фаріон. Станом на зараз слідство не має якихось конкретних версій. Те, що говорять правоохоронні органи, що це дієпрофесіонал, тому що він ні разу не поворухнувся, скільки часу слідкував за Іриною Фаріон, що він навмисно вистрілив тоді, коли частково район був знеструмлений, аби втекти з місця подій. Він ні разу не користувався мобільним телефоном, коли там був на місці під будинком Ірини Дмитрівної. І от буквально напередодні ввечері вже з'явилося таке відео, його поширюють російські пабліки. На цьому варто теж заакцентувати. Нібито з вбивства Ірини Фаріон. Починається воно з уроку, який давала мовознавиця, колишня народна депутатка, футболісту ФК «Рух», це львівський футбольний клуб, футболіст сам з Гондурасу, і вона його вчила української мови, і, зокрема, вони з ним декламували вірш Шевченка «Кохайтеся чорноброві та не з москалями». Це на цьому моменті відео обривається. Ми не будемо показувати цей відеоролик, просто його переказую нашим глядачам, хто не бачив. І далі нібито кадри з місця вбивства. Ідентифікувати точно, чи так, чи ні, складно. Цим зараз займаються правоохоронні органи, але там мелькають такі самі автівки, які в момент вбивства стояли в дворі, де проживала Ірина Фаріон, і чути крик жінки. Хто на себе взяв відповідальність за це вбивство? Це російські пабліки, називають цю організацію неонацистською. Я не буду її називати, аби не популяризувати, бо не до кінця розумію взагалі, наскільки можемо про неї говорити так відверто і медійно, але вони мотивують це вбивство тим, що вона розпалювала ненависть за мовною ознакою всередині українського суспільства. За даними Вікіпедії, ця організація, російське неонацистське групування, що виникло всередині 90-х на одноіменному інтернет-форумі, у 20-му році організація знову відродилася, але в своєму телеграм-каналі, і з початком вторгнення Росії в Україні брала на себе відповідальність за підпал військоматів у Росії. І у травні 21-го року Верховний суд РФ визнав її терористичною. Таке, знаєте, двояке дуже формулювання цієї організації. Що ви взагалі думаєте? По-перше, про вбивство Ірини Фаріон. Кому воно вигідно? І що ви думаєте про оце відео, яке з'явилося? Вбивство Ірини Фаріон ставило, на мою думку, жирну крапку в питанні того, наскільки пріоритетним для росіян є питання мови. І вбили за таким от, я бачу таку цікаву формулювання, да, як такий імперський підхід стосовно мови, от у пані Ірини був. То вона була різкою, в мене з нею теж були там і конфлікти, і перепалки. Вона просто завжди казала те, що думає. Вона ніколи не залежала від спільної думки. Було багато речей, з якими я був не згоден, і от перепалка там з третьою штурмовою і так далі. Але, скажімо, в питанні мови, да, вона виступала таким ультрарадикалом. Але на фоні такого ультрарадикалізму, то вже помірковані позиції виглядали типу, ну, норм, хоч не настільки жорстко, як Фаріон. Хтось мав бути в цій ніші і робити цю важливу роботу для того, щоб люди трошки призадумались. І тому росіяни її прибрали, вбили. Вже просто не складно було, скажімо, організувати замах на цю жінку. Складніше було, щоб кілер ушов. Тому що вона собі жила не в якомусь там маєтку, без охорони, не в якомусь там закритому ЖК. Житловому кварталі, тобто вона жила в звичайній квартирі у Львові, хоча була там народним депутатом і не вела якогось супер там мажорного способу життя, що за неї там приїхав водій, ще щось. От тому вона для них була простою мішенню, тому що це була людина з українського народу. Стосовно що, я практично там для себе я впевнений, що це Росія. Там відповідно зараз обліковане відео, ми вже все це підтвердило. В цьому структура, яка взяла на себе вбивство Ірини Фаріон, тут такий вінегрет російських сенсів.
Перший для них проблематика – це ультраправі або націоналістичні, або відверто терористичні неонацистські угрупування Росії. Вони відсотків десь так на 90 вони антикремлівські. Причому жорстко антикремлівські. Вони масово поїхали воювати в 14-му році, масово поїхали воювати в 22-му році. Вони масово їх вбивали, сажали в тюрми, тому що вони виступали дуже жорстко проти кремлівського режиму. В 14-му році вони взагалі били тих, хто в Росії, от російські різні праві угрупування, вони били тих, хто виступав, аби їхати на Донбас воювати проти України. Там було дуже багато історій, де там, в Воронежі, там, в Ростові, російські ультраправі, вони били тих, хто виступав за Новоросію. Це все ФСБ подавило, пересажало їх всіх, але для них це велика проблема. Чому? Тому що в Росії русські як національність, вони є теж дуже сильно репресовані, тому що Росія це ж не росіянська держава, це не руська якби держава, тому що я ще не дивуюся, якщо от російські націоналісти, зокрема ті, що воюють зараз за Україну, вони дуже справді мотивовані. Я ще не здивуюсь, коли якщо Росія щоб починала тріщати, то якась Білгород чи Тарина сказала би так: при Україні живеться лучше та при Москві. Москва це вообще дика, азіатська, ісламська, а Україна православна. Це ще якби химерно, але таке може бути. То і до чого я кажу? Оці от групування вони дуже заважали Кремлю. Їх розгромили, посадили, і дуже Кремлю заважало те, що поїхав воювати сюди Денис Нікітін, який очолює російський добровольчий корпус. На нього теж однозначно би хотіли зробити 100 замахів. Це для них просто вереск. Вони буквально, мабуть, не можуть і дня прокинутися, щоб не написати якісь капості, що це не русський добровольчий корпус, це єврейський корпус, це бандерівський корпус, це не русські, це не росіяни. Їм це дуже гнітить, особливо після операцій, які у нас були, скажімо, на території Білгородщини. Тому подібне це от убивство, воно намагається якось перевести стрілки, грубо кажучи, як вони в Кроку Сіті намагались перевести, коли таджики зробили спеціальну Крокус операцію, перевести на Кирила Буданова, що це якби ГУР, а не таджики. А з убивства Фаріону вони намагаються перевести, що це зробили там неонацисти. Що дивіться, от неонацисти, вони ж за русських, тому що от українці бендеровці, вони там за африканців. Тобто це така неуміла маніпуляція, вона абсолютно всім байдуже, вона не взвитить, але якийсь ФСБшник треба ж якось пробувати в це грати. Плюс вони намагаються таким чином зробити цікавий вбить клин на те, щоб всередині українського суспільства, якщо б вони наняли. Це, скоріш за все, в принципі, взагалі може бути найманець, просто кримінальний, наркозакладчик. Може бути якась шобла, яка приїхала з Росії. Може бути просто якийсь там додік, який десь там він думає, що він якийсь там має ідеологію. Тому що той, хто виклав відео, це не значить, що той був кілером. Розуміємо, що найомник. Будь найомник, а далі цим скажи, що ви неонацисти, і ви стираєте бендеровця, бо бендеровця за ніж. Тут такий от свінігрет. Але вони могли сподіватися, що таким чином хоч якось там додати там пару відсотків, аби зробити якийсь от клин, цю точку вбити, що от нібито там ультраправі проти тих, хто замовив. Це все так дуже воно натягнуто за глобус, але от така спроба є. Я абсолютно не вірю ні на 1%, що це була, тим більше якась ця організація десь там була не там в Росії, щось там першим послів російський паблік. Взагалі ні на 1% не вірю. Це повний бред, що це типу якийсь може бути просто психопат. Там росіянин чи там хтось в Україні, якийсь там додік. Я переконаний по цьому шлейфу. Це треба розуміти, цю конотацію, я просто відстежував всередині Росії, оцих от проблематики з ультраправами, яких ФСБшники просто днем і ночами вони плачуть, як же так, що всі російські націоналісти, вони всі за Україну, всі проти Кремля. Для них це величезна травма просто імперська. І вони ще складали велику загрозу. Там купа нападів, підпалів. Зокрема, і ця структура, яка взяла зараз на себе, взяла, тому що я не вірю, що це були вони, замах на Фаріон. От ви правильно зазначали, що вони щось там палили якісь там воєнкомати. Знову ж таки, палили воєнкомати, тобто палили воєнкомати, їх посадили, лишились якісь додіки, кого десь там завербували. Цей додік зараз оприлюднив це відео для того, щоб воно пішло на російську аудиторію. Смотрите, ми неонацисти, ми проти бандерівців. Давайте, пожалуйста, пускай русські там нацики будуть там і консерватори, там і то завгодно, і ультраправі, якісь там геть крайні течії, всі будуть тут за Росію, отже ж ми білі Фаріон. Це така смішна маніпуляція з їхнього боку, але для мене це остаточно показало, що це був замах росіян. Пане Євгене, я вам дякую, що ви знайшли час вийти до нас в ефір, дати такий якісний обширний аналіз ситуації на фронті та ймовірних
мирних планів та переговорів, а також поділитися своїми думками стосовно вбивства Ірини Фаріон. Нагадаю, Євген Карась, націоналіст, військовослужбовець Збройних сил України. І ще раз нагадую, що в суботу у Львові відбудеться зустріч з командувачем сили безпілотних систем, де ви зможете більш детальніше ознайомитися з цим новоствореним родом військ та доєднатися до сил оборони, якщо матимете таке бажання. Тут, пане Євгене, тільки одне уточнення. Знаєте, я думаю, що люди в коментарях зразу напишуть, чи зразу на місці будуть видавати повістки. Літаючі. Пане Євгене, дякую вам. Дякую вам.